З корабля на бал. Вони тільки зійшли з поїзду, повернувшись додому з національної першості, а вже наступного дня знову на тренування. Таке у спортсменів життя, каже бронзова призерка у потрійному стрибку чемпіонату України Марія Єланська. Вона стрибнула на 12 метрів 16 сантиметрів. Її колежанки по команді зайняли перші та другі місця. Спортсменка розповідає, боротьба була запеклою. Сильно заважав зустрічний вітер. До срібла їй не вистачало усього 1 сантиметру. З Божої допомоги я попала в фінал. Последние попытки удалось улучшить. Это у меня раньше не получалось, чему я рада. Вот, улучшили. Сначала вышла на второе место. Моя соперница с нашей же области на 1 сантиметр прыгала у меня в последние попытки. Ничего, очень интересно было. Зато привезли домой пьедестал. 16-річний дніпровський легкоатлет Єгор Чесак із спортивної родини. Батько – чемпіон з бігу на довгі дистанції, а мати займалася спринтом. Проте Єгор обрав іншу спортивну дисципліну. Брат, по якому, можна сказати, його стопам пішов я, він бігав 400 з бар'єрами, був мастером спорту, чемпіоном України, багаторазовим на 400 з бар'єрами і на 60 з бар'єрами. От, по його стопам пішов. Надіюсь, його результати скоро надолею. У фіналі чоловічого забігу на дистанції 400 метрів із бар'єрами Єгор фінішував другим із часом 56,49 секунди. Своїм другим місцем не задоволений. Зізнається, міг виступити краще. Мог би поборотися, але якщо б не накосячив. То, що я сказав, не дотягнувся до першого бар'єра, набігав би на 7-й хорошо і на 8-й. А так, що є, то є. В наступному році буде все намного цікавіше. Розстановка поміняється, шагів постараюсь і сильніше стану, буду біжати мощніше і швидше. Загалом дніпровські спортсмени привезли додому 6 золотих, 8 срібних і 3 бронзові нагороди. Тренери дніпровських легкоатлетів розкривають секрет їхнього успіху на національній першості. Ребята виступили хорошо. Ну, вони для початку вони почували себе іменно командою. Не каждый по себе, хотя бы хотели как бы раздельные отдельные виды, это не командная игра. Вот именно там была команда, друг друга поддерживали, переживали друг за друга. Все время были на трибунах, то есть был коллектив. А это немаловажно. Для юних легкоатлетів Дніпропетровщини літній сезон добіг кінця. Проте вже незабаром на них чекають нові змагання і підкорення нових вершин. В'ячеслав Куліш, Вікторія Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».